Так, захід з співзасновником компанії SoftServe Ярославом Любінцем. Ярослав доєднався до компанії SoftServe в 95-му році. Це рік, коли я народилася, тому це дуже давно. Насправді Ярослав приїхав сьогодні в Чернівці, тому що у нас є така подія щоквартальна в офісі компанії SoftServe, коли у нас в різних локаціях відбуваються такі події. Ну і ми вирішили сьогодні за цієї нагоди організувати ще зустріч зі студентами. І якраз обговорюють зараз, як загалом була заснована компанія SoftServe, про його шлях, власне, як співзасновника, про те, як він побудував таку класну команду, з якою вони досі працюють, команда співзасновників, бо їх там декілька. І буде давати поради насправді про те, куди зараз рухатися в нашому буремному світі IT, буде давати поради молодим підприємцям, як стартувати свої IT-компанії на своєму досвіді. Ну і загалом будемо говорити про перспективи і виклики IT в Україні.